Село Малі Проходи Дергачівської громади за 8 кілометрів від російського кордону були окуповані у перші ж години повномасштабного російського вторгнення. Друга армія світу господарювала тут до початку вересня 22-го року. Увесь цей час люди жили без світла, газу і права вибору батьківщини. 24 лютого застала нас тут. Виїхати на Харків не мали можливості, бо зразу попали в окупацію і до міста Харкова нас не пускали. Коли евакуювалися, нас направили в сторону Російської Федерації, щоб ми тільки туди змогли виїхати. Зразу, як відкрився гуманітарний коридор через Сумську область, ми повернулися і вже тут. До війни у малих та сусідніх великих проходах налічувалося 1400 людей. Зараз на два села не набереться і 300 мешканців. Мій будинок зруйнований, ми з чоловіком його відновлюємо, зараз живемо тут, винаймаємо житло в Малих Проходах, а живемо в Малих Проходах зараз. У Малих Проходах кожна третя хата зазнала руйнації. Світлана з Великих Проходів, де 80% житла пошкоджено і знищено. З адмінбудівлями у Малих Проходах, кажуть, пощастило, приміщення загиджені квартирантами, але з уцілілими стінами. Майже вони жили в кожній хаті, в кожному адмінприміщенню і в клубі. Там теж була розбита і стіна, і дах пошкоджений. Сьогодні це все відремонтовано, слава Богу. Тобто, це один із клубів, які збереглися в нашому старостаті. Окрім написів та розрухи, окупанти залишили після себе багато нерозірваних боєприпасів. Саме через мінні пастки місцеві енергетики довго не могли підійти до пошкоджених електроліній та підстанцій. Вони робили навіть пастки, розтяжки на наших опорах. Тобто знімали сапери, заряди з наших роз'єднувачів, з опор. Тому було дуже важко пройти взагалі цю всю ділянку, повітряну лінію 10 кВт. Тут сапери працювали тільки піші дві неділі, і потім залишилися все одно ділянки, де вимушені були застосовувати спецмашини, так називаємо, для розмінування. Бо насиченість мін на один квадратний метр була дуже велика. Для того, щоб заживити малі та великі проходи, енергетики відновили 36 кілометрів 10-кіловольтної лінії, замінили 150 опор та близько 50 кілометрів дроту. Для того, щоб пройти цей непростий шлях, знадобилося кілька місяців. На днях у село прийшло свято. Заживили перших споживачів. Це була така несподіванка, хоч я там трошки знала, що да. Вони так заходять і так думаєте, завтра буде світ. Вони так раз, і вони не розуміють, що говорити, це правда чи ні, чи я шучу. Потім, коли вже підключили до нас, до сільської, Старостинського округу, я телефоную, виїхала, тут вже нема ні зв'язку, нічого. Виїхала вже там, де є зв'язок, дзвоню голові і кажу, хочу сказати добру новину. На цій вулиці енергетики також приїздили, розповідає господар будинку, куди ми напросилися в гості. Я вроді би вже закінчую підключення електроенергії і, надіюсь, скоро буде вдома світ, тепло і телевізія українське. Але поки хата без світла і без електричного насосу, газовий котел не запускається, виручає пічка і дрова. Чоловік каже, щоб відновлювати будинок, потрібна електрика і дуже сподівається, довго чекати не доведеться. Хоча до повного заживлення обох проходів потрібен немалий час. Маючи вже, на жаль, гіркий опит по відновленню Руської Лозової, яку ми відновили майже рік, то, на жаль, тут теж роботи по малим проходам і великим проходам будуть проходити не один місяць. Бо пошкодження, якщо в малих проходах, скажімо так, мережі пошкодження на 40-50%, то, на жаль, великі проходи, є ділянки, де мережі 0,4 кВт зруйновані майже вщент. У планах дергачівських енергетиків цього року повністю заживити малі проходи і частково великі, і навіть дійти до Цупівки. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.